Навіщо ми обираємо депутатів? Які проблеми вони мають вирішувати? Як працюють місцеві органи влади? Чим займаються та за що відповідають міський, селищний та сільський голова? Все, що важливо знати про децентралізацію та місцеве самоврядування у новому проєкті телеканалу «Погляд. Довідник свідомого громадянина». Вітаю! З вами я, Сергій Гапон, і довідник свідомого громадянина. Сьогодні я розповім вам про те, як розподіляється місцевий бюджет, але перед тим, як перейти до аналізу розподілу коштів у вашому місті, селі або селищі, давайте з'ясуємо, звідки вони беруться. Отже, місцевий бюджет – це кошти кожного з нас. Якщо ви отримуєте офіційну зарплату, працюючи на місці, або сплачуєте її найманим працівникам, то ви безпосередньо впливаєте на кількість коштів у вашому населеному пункті. Місцевий бюджет – це кошти, які використовуються для забезпечення потреб місцевих мешканців та реалізації завдань самоврядування на один рік. Державний бюджет України та місцеві бюджети є самостійними, тобто формуються окремо один від одного. Місцевий бюджет формується фінансовими органами на підставі Закону про державний бюджет України на основі аналізу виконання бюджету за останні 3 роки, а також рішень сесії місцевої ради, за які голосують депутати. Він складається здебільшого з податків та зборів, які сплачують люди, працюючи на місцях. У наш час для того, щоб прийняти місцевий бюджет, не потрібно чекати, доки приймуть державний. Місцевим бюджетом розпоряджається виконавчий комітет у вигляді різних управлінь та відділів. Вони проводять тендери та укладають договори, складають звіти про виконані роботи. Зокрема, його розподіляють на житлово-комунальне господарство. Це може бути ремонти, дотримання доріг, будівель, прибирання вулиць тощо. Охорону здоров'я. Сюди відносять закупівля ліків, зарплати лікарям, ремонти поліклінік, інше. Управління соціального захисту включає в себе фінансову допомогу інвалідам, малозабезпеченим, багатодітним сім'ям тощо. Управління освіти – це ремонти шкіл, побудова нових навчальних закладів. Управління у справах сім'ї, молоді та спорту – гроші на проведення культурно-масових закладів. Місцевий бюджет складається з доходів і витрат, які мають бути збалансовані. Доходи складаються з податкових, неподаткових та інших надходжень. Вони поділяються на власні надходження та трансферти з інших бюджетів. Витрати можуть бути із загального фонду та спеціального. Велику частину спеціального фонду становить бюджет розвитку. Кошти на капітальні вкладення, поточні ремонти, придбання, обладнання. Кожна місцева рада самостійно формує видатки зі свого бюджету. Так, заплановані видатки Ірпінської міської ради, тобто на Ірпінь та селища регіону на 2018 рік наступні. На соціальний захист населення понад 200 мільйонів гривень. З них за рахунок субвенцій з державного бюджету понад 224 мільйони гривень. На освіту планують витратити майже 190 мільйонів гривень. На охорону здоров'я понад 87 мільйонів гривень, у тому числі за рахунок субвенцій з міста Буча на виконання делегованих повноважень в галузі охорони здоров'я понад 12 мільйонів гривень. На житлово-комунальне господарство понад 34 мільйони гривень. На культуру і мистецтво – понад 10 мільйонів гривень, а на фізичну культуру та спорт – понад 5 мільйонів гривень. Зверніть увагу, невеликі населені пункти останнім часом стали стрімко розвиватися. Але це заслуга не стільки місцевих голів, скільки реформи децентралізації, завдяки якій вони отримали значні надбавки до бюджету. Якщо під час виконання бюджету місцевої ради залишаються вільні фінанси, вона має розумно ними розпоряджатися. У Бюджетному кодексі України їм дали визначення – вільний залишок коштів. Він використовується на здійснення витрат бюджету згідно рішення про зміни до нього. Щоб дізнатися суму залишку коштів на кінець року або за підсумками 6 місяців, поцікавтеся її наявністю вашого депутата, який може отримати її від фінансових органів та казначейства. Цей залишок коштів підлягає розподілу при внесенні змін до бюджету, і депутати мають брати активну участь у формуванні видатків за дорученнями виборців. Щоб бюджету вистачало населенню, контролювати його розподіл та виконання мають депутати. Через депутата вашого округу бюджет можете контролювати й ви, звертаючись до нього. А ще шляхом ознайомлення з документами, що публікуються на сайті місцевої ради, і подальших звернень та петицій. Відповідно до Закону України про доступ до публічної інформації, проекти рішення, які стосуються бюджету та змін до нього, мають оприлюднюватися за 20 робочих днів до сесії. Якщо цього не роблять, ви можете поскаржитися до місцевої ради на те, що бюджет готується неякісно і, можливо, без врахування потреб виборців. Після затвердження бюджету депутати мають вислуховувати звіт про виконання один раз на квартал, а також контролювати виконання помісячного розпису доходів і видатків загального, спеціального фондів, а також бюджету розвитку. Хочете змінювати життя на Київщині на краще? Пишіть на офіційну сторінку Олексія Зіневича або телефонуйте 097 111 91 91 063 111 91 91.